0-40-943. Боишься? Боишься. Сейчас подожди, Витя, трошки пиде. Джахаз, хубби. Джахаз, я хайоти. Алла сальмик. Там лучше это стартовать. Там ветер чувствуешь. Ну, тягнул. Ты так само тягнул. Тільки Діма до этого дійшов, він сам побіг уже. Потому что я ж не можу вниз саме бігти. Надо на бок бігти. Тільки що з Дімою на бік бігли нормально. Отак. Подожди. На другий сайт? Yes. This side. Run, run, run. Ан, побіжали. Давай. Поди тут. На бік, на бік. Давай, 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 давай. Побіжали, побіжали, побіжали. Оп!